Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина». Новини у студії для вас працює Максим Калінчук. Сьогодні правоохоронці у Чернівцях тричі перевіряли інформацію про підозрілі предмети. Перший випадок стався приблизно о 10-й годині ранку на розі вулиць Шевченка та Головної. Там громадяни виявили підозрілий предмет та викликали поліцію. Як повідомив відділ комунікації Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області, оперативні служби, які прибули на місце події, з'ясували, що це шматок мила в обгорці. Друге повідомлення було о 16:05. Підозрілий предмет перехожі виявили на вулиці Головній 65. За інформацією прес-служби патрульної поліції Чернівецької області, чернівчани повідомили, що протягом 2 днів поблизу будинку лежать 2 пакети. Через годину правоохоронці з'ясували, що знаходиться у сумці, яку жителі виявили неподалік фабрики «Трембіта» на вулиці Комарова. Юнак сам приніс сумку на території психіатричної лікарні. Таку версію сьогодні оприлюднили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області. Далі цитата. Під час спілкування поліцейських з потерпілим хлопець зізнався, що сумку він сам приніс на територію психлікарні. Однак остаточно встановити походження пристрою поки що не вдалося, оскільки підліток щоразу змінює свої свідчення. Зважаючи на те, що потерпілий неодноразово потрапляв у поле зору поліції за різні кримінальні правопорушення, у тому числі і за крадіжки, поліціянти перевіряють версію про те, що хлопець міг викрасти сумку. Також відомо, що батько хлопця нещодавно повернувся із зони проведення операції об'єднаних сил. Тому поліція розглядає також версію про те, що тато хлопця міг привезти з собою вибуховий пристрій. Кінець цитати. Нагадаємо, що 4 червня на території психіатричної лікарні Чернівців стався вибух, внаслідок травмувався 16-річний юнак. Продовжуємо випуск. У Берегометі Вижницького району через відсутність грошей ліквідовують центр Червоного Хреста медико-соціальної підтримки та реабілітації. Жителі селища та пацієнти медзакладу виступають проти його закриття. Наразі вони зустрілися із представниками влади, аби дізнатися, що буде далі із закладом. Мій колега розкаже більше. У центрі Червоного Хреста медико-соціальної підтримки та реабілітації функціонує 7 палат та 40 ліжкомісць. І в мене у больниці рай. Больниці. У мене в больниці немає ні тиску, нічого. А вдома тиск у мене 190, 180, 160. А дочка далеко, у Чернівцях. Вона має свою сім'ю. Мамонька, я нічого не можу вам допомогти. В основному наші пацієнти – це є похилого віку. Люди, які потребують особливого такого догляду. Люди вже не пам'ятають, що потрібно там випити чи таблетку, чи ліки, чи навіть у них стаються якісь гіпертонічні кризи, розумієте, таке, що, ну, звичайна лікарня таких дуже пацієнтів, я вам скажу, старших, ну, не беруть. Медичний заклад належить Товариству Червоного Хреста України. Раніше його фінансували доброчинці та з бюджету селищної ради Берегомета. Тепер через відсутність грошей в обласній організації Товариства Червоного Хреста прийняли рішення закрити медичну установу. Підопічні центра та жителі селища протестують проти цього. У нас тут був і роддом, у нас тут був і операційна, у нас тут все було в цій лікарні. Усе познімали, усе повигонили людей, і люди не мають, тепер треба їхати аж у Чернівці. 100 з чимось кілометрів або Вижницю 30 кілометрів. Куди мені йти? Що, дому ніякого не маєте? Я маю хату, там нікого немає. Нікого. Я там заслабла лежала, ніхто не приходив. Залишилося 4 людини таких, то 2 забирає геріатричне відділення Вижницького терцентру. Людей. Одну людину забирає, йде до турботи Чернівецької, бо вона жителька Чернівець. І одна людина – це Берегометська. Там справді дуже в такому занедбаному стані будинок. Будемо відправляти в лікарню у Вижницьке відділення терапевтичне. Берегометська селищна рада написала звернення, аби заклад профінансували з обласного бюджету. Необхідно, щоб цей рік закрити, коштів необхідно ще приблизно 450 тисяч заробітної плати працівникам. Відповідно, пообіцяв голова обласної адміністрації Фішук Олександр Георгійович, що кошти віднайдуть у бюджеті. Руслан Синчук, голова Вижницької райдержадміністрації, пояснив, що район не в змозі узяти на утримання центр Червоного Хреста. Утримання її на рік коштує десь 1,2 мільйона. Тобто потрібно було співфінансування. І якби всі сільські ради от надали це співфінансування, ще можна було
це отримати. Згідно з розпорядженням обласної організації Товариства Червоного Хреста, до кінця червня медичну установу мають закрити. Якщо ж віднайдуть кошти, то її реорганізують в геріатричне відділення. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Сьогодні від імені випускників Чернівецького національного університету журналіст Вадим Пелех подав звернення на ім'я ректора вишу Степана Мельничука з вимогою подати апеляцію на рішення першотравневого суду стосовно поновлення на роботі Ростислава Білика. Тому продовжать наші журналісти. Університет не повинен складати руки в цій справі. Я не кажу, Білик хороший чи поганий, але рішення суду першої інстанції можливо оскаржити. Він мав би зайняти позицію саме студентів, а не викладача, справа якого зараз знаходиться в суді. А в нього відкрита кримінальна справа про організацію підкупу виборців, студентів. Тому, як мінімум, до вирішення цього питання викладач Білик – це плювок, в принципі, на університет. Я не можу виключати, що, скажімо, приїдуть сюди, як тут багато буває представників на наукове якесь зібрання, що їх не зустріне пікет, що в Чернівецькому університеті працюють, викладають кримінальні злочинці. За словами Ростислава Білика, ректор Чернівецького національного університету не заперечував стосовно того, аби допустити його до участі у конкурсі на посаду доцента у вересні цього року. Це рішення суду не про поновлення на роботі, а про допуск мене до участі в конкурсі на заміщення вакантної посади доцента кафедри економічної теорії, менеджменту і інвестування. Я, маючи на це повне право, як людина, яка працює на даній кафедрі 18 років, яка захистила докторську дисертацію, яка не має ніяких порушень, подати свої документи на участь в конкурсі. Я був у ректора, ректор побачив рішення суду і автоматично запропонував. Буде оголошений новий конкурс, в ньому мають право приймати будь-хто участь. І я автоматично саме буду приймати участь у цьому конкурсі. Нагадаємо, що депутата Ростислава Білика звільнили з університету через звинувачення у підкупі студентів на виборах до міської ради у 2015 році. У справі фігурують близько сотні студентів, які самі продавали свої голоса під час виборів у 2015 році. І вже є їхні конкретні свідчення щодо того, що власне вони отримали грошову винагороду за те, що голосували за Ростислава Білика. Сам Ростислав Білик, він після самих виборчих кампаній, він переховувався за кордоном. Але потім дивним чином сталося так, що коли справа розслідувалася головним управлінням Національної поліції в Чернівецькій області, вона була передана у віддання ГПУ, прокуратури, Головного управління прокуратури України. І там, за дивним збігом обставин, фактично за 3 дні ця справа була закрита. І тільки такий суспільний розголос і суспільне невдоволення саме закриттям цієї справи, воно спричинило те, що справа була поновлена. Факти злочину і, власне, є достатньо відеодоказів, які підтверджують те, що такий злочин мав дійсно місце. Студентів, які були причетні до підкупу виборців, виключили з університету. Щодо цієї справи, наразі вона знаходиться у суді. Дана Дзюба, Дмитро Заня, Володимир Дорож, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». У Чернівцях обрали найкращу медсестру Буковини. Цей конкурс проводять вже 18 років напередодні Дня медичного працівника. Нині ж проходив він у 3 етапи – тестування на комп'ютері, практичні навички. Сьогодні ж відбувся фінальний етап конкурсу «Візитівка». Хто виборов перемогу, розповість Дмитро Заня. 13 конкурсанток з усієї області та міста Чернівці змагаються за звання найкращої медичної сестри, оцінює журі. Розпочинається конкурс з представлень учасниць. Далі конкурсантки демонструють свої таланти, співають. Ой, ти Мартина Ягака. Танцюють. Розповідають вірші, а ще хизуються кулінарними здібностями. Телятина у вишневому соусі, моя коронна страва, враз у роті розтане. Юлія Ончо на конкурсі представляє Сторожинецьку центральну районну лікарню. Дуже цікаво було щось спробувати нове, подивити, що я можу. У хірургічному кабінеті завжди важка робота, напевно, важча з усіх. Але вона цікава.
кожен день спілкуєшся з людьми, перев'язки, операції. Чи можеш сказати якийсь випадок своєї роботи, який дійсно тобі запам'ятався найбільше? Хворому стало погано і втрачав свідомість. Я то з усієї сили, скільки мала сили, так розрахувала на нього. Так пощочено, щоб він прийшов до себе. Це перша невідкладна допомога. Поки одна учасниця виступає на сцені, інші конкурсантки готуються за ваштунками. Що там відбувається, зараз побачимо. Я бажала і хотіла, мріяла ще з дитинства бути, працювати в медичній установі. Я працюю у відділенні приймальному. Це є досить складна робота, тому що потрібно вчасно зреагувати, надати медичну допомогу. Путильщина, Вижниччина, Кельменеччина, Кітьманщина. Кожна конкурсантка отримала відзнаку, пам'ятний подарунок та грошову винагороду. Третє місце на конкурсі здобула медична сестра Чернівецького обласного діагностичного центру Яна Верстюк. Друге місце виборола Інна Калинчук, представниця Кіцманського центру первинної медико-санітарної допомоги. А перемогу здобула медсестра Новоселицької центральної районної лікарні Марія Дущак. Здивування, шок, радість, все. Я не очікувала, чесно. Всі дівчатка були такі чудові, всі дівчатка були кращими. Я не знаю, мене переповнюють емоції. Деколи тяжко, але все одно я люблю свою роботу і воно того варте. Душевно, трошечки сумно, що ми не можемо вилікувати всім, допомогти всім. Оцим, напевно, саме таки морально тяжко. А так, взагалі, коли бачиш подяку, радість в очах хворого, то воно себе оправдує. Всі втоми, всі хвилювання. Дуже задоволена, дуже гарний конкурс, гарно вдячна організаторам, моїй підтримці. Конкурс дуже нелегкий, особливо перша частина, дуже важка, але ми справилися. Ми задоволені рівнем підготовки, ми бачимо, що немає різниці, де на якому, в якому лікувально-профілактичному закладі нашої області працює та чи інша конкурсантка сьогоднішнього дійства. Цьогоріч Марія Дощак представлятиме Буковину на всеукраїнському конкурсі «Ескола професіонал», який відбудеться у Харкові. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Паркові алеї у Віршах – творчий проєкт, який започаткували у Чернівцях ще минулого року. Тоді алею Центрального парку розписали поезією. Нині написані вірші поновили та навіть додали нові. Літературу на асфальті бачила моя колега. Вірші класиків та сучасних поетів у Центральному парку Чернівців. Ще минулого року у вересні у рамках творчого проєкту на алеї з'явилося 6 віршів. Цьогоріч їх тут вже 8. Допомагали відтворювати поезію на асфальті студенти-архітектори. Нам подобається, тому що так ми можемо хоч трішки прикрасити, тому що, наприклад, багато хто збирається сфотографуватися. Ну, приносимо хоч якусь радість. Ми вчимось на архітекторів, і це великий плюс – прийти і попрацювати трошки в своїй спеціальності. Мені подобається, я люблю шрифти, це більш якось заспокоює, надихає якось на творчість, природа, ця атмосфера. Щоб не забували українську мову, українську творчість, щоб люди пам'ятали це все і щоб залишалося в пам'яті та в історії України. Вірші письменників нині лунали і зі сцени. Знаєш, солдати, ти мусиш вистояти. Я б не померла на твоєму місці. Дуже класно, це дуже приємно і тішиться, коли звертаються за сучасниками вже, тобто за молодими. Кажуть, давайте там зараз хочемо тексти геть-геть молодих авторів. І так хотілося підібрати якісь такі, якомога більш важливіші, можливо. Але все-таки якісь вірші дуже великі, а шматок вибрати це не так легко. Коли я була маленька, мені завжди батьки казали не читати надписи на стінах. Але якщо ці надписи будуть поезією, то чому б ні? Тому така ініціатива дуже класна, я бачу сьогодні багато людей в парку. Ну, я думаю, що все-таки воно дасть якийсь такий класний поштовх і нехай література буде скрізь. Ідея творчого проєкту «Паркові алеї у віршах» належить колективу Центрального парку. Прикрасити, щоб в нас була ще одна прикраса в парку, дати якесь естетичне виховання і популяризація саме перше – це української поезії, щоб люди могли прочитати, побачити, запам'ятати і відомих українських поетів, поезії відомі і
зовсім нових, сучасних. Поезію планують оформити і інші місця у парку. Марина Величева, Сергій Трицяк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У Чернівцях завершилися змагання зі стрільби з лука «Кубок Буковини», який водночас проводився як перший етап Кубку України. Про підсумки змагань та переможців дивіться у сюжеті Ігоря Савчина. Цей перший кубковий етап України, як зазначили гості і судді, успішно пройшов на футбольному газоні стадіону «Буковина», а не на чернівецькому стрільбищі. Той стадіончик основний, який проводив всі змагання, які проходили в Чернівцях, він не вміщує 50 щитів, він вміщує половину щитів. І це є проблема. І значно краще проводити тут, бо ми тут зранку і до обіду, а на маленькому стадіоні ми повинні стріляти зранку до обіду, після обіду до вечора. І тут дуже тяжко і для спортсменів, і для тренерів, бо тут 12-14 годин під сонцем або під дощем. Фінальний день – це перестрілка чернівецьких і рівненських лучників у командному виді. Господарі виграють перший кубковий етап України на рідному стадіоні. Була запекла боротьба з командою Рівненської області. Це три кращих спортсмени з Рівного. І ми представляємо з Чернівців. І в перестрілці дійшли, була у нас запекла боротьба до цього. Вивели на перестрілку і в перестрілці попали майже максимум. 29 балів на 27. Дуже вдало чернівецькі спортсмени виступили в командному заліку. Посіли перші місця. Але, на жаль, так вийшло, сталося, що було дуже високо в кваліфікації, і в нас є тільки одна бронза у Дощака Максима. В цьому дебютному старті після великої перерви Січенікова Лідія не посіла призового місця. Було дуже високій конкуренції, плюс вона ще не відпрацювала нормально в цей вітер, який був на цій поляні. Але думаю, що в майбутньому буде цей старт уроком для більш вдалого виступу на чемпіонаті України. Чернівецький кубковий етап – це весняно-літній старт українських лучників, і ще не всі у кращій формі, підсумувала Олена Садівнича, державний тренер зі стрільби з луку. Це рейтинговий старт, є кілька їх протягом року, які потім дають шанс потрапити до національної збірної команди України. Багато спортсменів недавно вийшли на вулицю, багато з них тренувалися у приміщеннях, тому й невисокі результати. Результат не такий високий. За підсумками командних і особистих змагань переможців нагородили медалями і кубками. Наступний етап – Кубку України на Харківщині. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.